Газ зник. На житловому масиві Комунар-5Б у другому під'їзді мешканці уже 2 місяці поспіль сидять без газопостачання. Ні спекти, ні з'їсти, нарікають жителі. Їжу готують хто у сусідів, а хто вже спромігся виділити кошти з сімейного бюджету на електропіч. Ну, я пользуюсь, я купила печку отут, електропечку, і пользуюся їй. Ну, я ж не говорю, що мені пенсії не хватить. Тяжело, конечно, тяжело. Да уже праздник іде. Ні спекти, ні зварити. Мешканці поцікавилися, у чому проблема. В службі Дніпрогазу відповіли. Після того, як здійснили ремонтні роботи, помітили, що тиск упав понад норму допустимого. У такому випадку підключити газ одразу всім не можуть. Мають перевірити кожен стояк і кожну квартиру для безпеки самих же мешканців. Значить, я лично дзвонила в газове господарство. От і на Володарського відправили на Виборську і сказали, що ми не маємо доступу в 52-ю квартиру. Ну, вони вовік її не будуть мати, тому що вона ні за що не платить, вона, звісно, не відкриє. Отримати доступ здавалося лише до однієї квартири, і проблема вирішена. Утім, побудувати конструктивний діалог із мешканцями 52-ї квартири не вдалося ні сусідям, ні нашій знімальній групі. Не відкривають з якихось причин. Третій раз уже намагаємося, але щось мовчать. Фахівці Дніпрогазу повідомили, що власник квартири 52 категорично відмовляв у наданні доступу працівникам служби газу. Тому відновити постачання без проведення інструктажу не можуть. При щоденному обході квартир були надані доступи в усі помешкання, крім квартири номер 52. Спостерігалося падіння тиску по стояку. Абонент квартири 52 не пройшла інструктаж з правил безпечного користування газом і не уклала договір на поставку газу з ПАТ «Дніпрогаз». Тож без допомоги балансоутримувача ЖЕК номер 25 та активного сприяння сусідів повторне підключення газу в даній квартирі неможливо. Тож виявляється, що один у полі все ж воїн. І поки сусіди самі один одного не почують, газу не буде. Евеліна Михайленко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.